У Наталії, яка у травні переїхала з окупованої Васильівки до Запоріжжя, четверо дітей-школярів. З 1 вересня вони продовжать дистанційне навчання у своїй школі. Але планшетів та ноутбуків у родини немає. А по мобільному телефону відвідувати уроки не можуть через слабкий інтернет-зв'язок, каже жінка. Мобільні телефони є, але вони непотужні. Вчителі вже нам виклали і електронні дневники вже, і дали книжки в електронному вигляді. І це треба все скачати на телефон. Треба мати окремий телефон, щоб скачати книжки і де вони будуть вчитися. Така ж ситуація й у інших школярів-переселенців, які проживають у пансіонаті «Пектораль». Тільки телефони. Треба буде скачувати дуже багато підручників, і це не дуже зручно. У мене немає грошей, допустимо, я не можу собі, так як переселенка, не можу собі дозволити купити ноутбук або планшет на двох дітей. Як тобі буде зручно навчатися? Через ноутбук. Переселенка з окупованого Бердянська, мати третьокласниці Злати, подала документи до Запорізького навчально-виховного комплексу «Запорізька Січ». Каже, підручники для доньки вже отримала, але навчатимуться, як і всі тутешні діти, по мобільному телефону. Дуже-дуже поганий тут інтернет. Тобто, якщо всі діти почнуть зараз вчитися, інтернет не потягне. Тобто, треба щось з цим робити. Іначе нас буде вибивати просто з Зума, і зайти в Зум дуже важко. А ти вмієш користуватися мобільним телефоном для того, щоб навчатися онлайн? Мама буде допомагати? Загалом у санаторію-профілакторію «Пектораль» проживає 94 переселенця. З них 29 школярів та 10 студентів. Для їхнього навчання необхідний, перш за все, стабільний інтернет-зв'язок, пояснює студент із Бердянська Даніїл Савченко. Вай-фаю тут нема, мобільний інтернет тяжко-важко. Якщо немає можливості у студента пари відвідувати, він може випрацювати матеріал самостійно. У школярів так не працює, їм так не можна. Школярам потрібно завжди бути на уроках. Один роутер не зможе витримати усього навантаження. Тобто потрібно хоча б 6 роутерів, по 2 роутери на кожний поверх, і тарифний план інтернету хоча б 500 мегабіт. Листи з переліком технічних приладів, необхідних для навчання дітей-переселенців, запорізькі освітяни 2 тижні тому надіслали до Міністерства розвитку громад та територій України. Повідомив Суспільному заступник директора Департаменту освіти та науки Запорізької обласної військової адміністрації Віктор Захарчук. Будь ласка, нам потрібна така-то кількість ноутбуків, роутерів, кабелів, планшетів, іншої техніки. Саме для такої категорії дітей. Наприклад, по ноутбукам потреба 6585 штук. Це щоб забезпечити кожну дитину. На жаль, на сьогоднішній день, саме на 31.08, я не можу вам сказати, що ми її отримали. Ну це питання в роботі точно. Поки до Запоріжжя надійде обладнання, Віктор Захарчук радить батькам школярів-переселенців звернутися з проблемою технічного забезпечення їхніх дітей до керівництва шкіл, голів територіальних громад, а також волонтерів. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.